Напередодні британська розвідка, вони заявили про те, що найближчим часом на російських військових очікувано зростатиме політичний тиск з вимогою продемонструвати якісь перемоги до річниці повномасштабної війни. Чи бачите ви, от знаєте, напередодні річниці якісь зміни в тактиці, якийсь більший тиск або якесь, знаєте, якийсь такий кидання в бій у відчай? Можливо, щось таке спостерігаєте? Так, ми спостерігали таку ситуацію десь за тиждень до так званої річниці Великої російсько-української війни. Перед посланням Путіна ворог намагався безупинно атакувати місто Бахмут, перерізати шлях з Костянтинівки на Бахмут, власне, в південному напрямку, де ми перебуваємо. Відповідно, ці атаки противника захлинулися, противник поніс значні втрати, і хоча противник дещо просувається вперед, але це сантиметри, метри за доби і за тижні. Тому так званий великий наступ Путіна навіть тут, на цій ділянці, де він сконцентрував найбільше вогневих засобів, де в нього без ліміт використання артилерії, постійно захлинається. Відповідно, десь з вчора і сьогодні ворог знову почав нещадно здійснювати артилерійські атаки. Працюють ворожі танки, мінометка, реактивні системи залпового вогню. Ворог намагається знищити все живе, щоб хоч трошки просунутися. Але ми не дали йому такого подарунка ні 21 лютого, коли Путін збирався виступати, ні на сьогодні, на цю так фейкову 23 февраля, а насправді величезну поразку большевиків під Нарвою і Псковом від німецької армії. Відповідно, не дамо таких їх шансів і завтра в річницю так званої СВО. Хоча ситуація дуже важка, тому що дійсно ворог має політичні завдання, пропагандистські завдання. Для цього не шкодує взагалі своїх дітей, і тому їхні атаки тривають безупинно. Десь на якихось напрямках ворогові вдається частково просуватися, але ні про оточення міста, ні про взяття міста, ні про здачу міста поки що станом на сьогодні не йдеться. А наш головний розвідник, пан Кирило Буданов, напередодні в одному з інтерв'ю зазначив, що окупанти мають стратегічне значення до 31 березня вийти на адміністративні кордони Донецької і Луганської областей. Що ви думаєте про ці терміни? З огляду на темпи просування ворога на Донбасі, а ще раз повторюю, він тут просувається безупинно. Тут війна триває з 2014 року. З 24 лютого 2022 року вже рік ворог щодня атакує. І максимальне просування ворога за цілий рік, коли він мав максимальні можливості, складало там десятки кілометрів, 20-30 кілометрів від лінії, так званої лінії розмежування чи лінії російської окупації станом на 23 лютого. Тому говорити про те, що ворог до кінця березня вийде на адмінкордони Донецької і Луганської області, це смішно. Ворогу це не вдасться. Ворогу не вдасться, тому що попереду стоїть величезна міська агломерація Костянтинівка, Краматорськ, Дружківка, Слов'янська, яка добре захищена, і повірте, навіть за рік при максимальному докладанні зусиль ворогу тут нічого не вдасться. Зараз йдеться, як на мене, йдеться про те, що ворог хоче закріпити будь-які успіхи, хоча б які-небудь успіхи. Він безжально знищує свою піхоту. Очевидно, тих мобілізованих, яких вони вже набрали, не вистачатиме. Тому ворога буде ціль або оголошувати загальну мобілізацію, що в кінці кінців приводилося до погіршення ситуації всередині Росії, або наступ ворога вже застопорився, і будемо сподіватися, що коли трошки підсохне і ми отримуємо додаткові боєприпаси, вже українська армія перейде в наступ на всіх напрямках. А скажіть, з приводу, от ви сказали, що Росія зараз використовує і танки, і РСЗВО. От чи спостерігаєте ви зменшення інтенсивності, знаєте, саме обстрілів з артилерії в плані снарядів? Так, тому що деякі аналітики пишуть, що в Росії є ось цей голод певний. Але кажуть, що от Бахмутський напрямок, нібито це якраз той напрямок, де їм дають карт-бланш. Що ви можете про це сказати? На нашому напрямку ми, на жаль, не помічаємо посилення снарядного голоду ворога. Але якщо порівнювати ситуацію з літом минулого року,
артилерійська перевага в артилерійських засобах противника була десь 20 до 1, то зараз противник неє, плаче, нарікає, що зараз перевага 5 до 1. Так, поки що противник має цю перевагу, але вона вже не дозволяє йому робити цю тактику вогневого вала, вона не дозволяє повністю знищувати наші позиції, не дозволяє просуватися вперед, і тому ми постійно чуємо, що противник скаржиться на нестачу боєприпасів. Повірте, тут немає жодного квадратного метра землі, де немає осколків від російських боєприпасів. Стріляють багато, стріляють не розбираючись, знищують цивільну інфраструктуру. І найбільшою проблемою є те, що противник з трьох боків зайшов в Бахмут і може з трьох боків його вкривати артилерійським вогнем. Це є зараз найбільшою проблемою, бо страждає не тільки українська армія, а страждає інфраструктура міста, будинки, дерева, дороги і люди, в основному старшого віку, які з певних причин не змогли вибратися з міста. Юрію, якщо коротко, я так розумію, від Бахмута вже мало що лишилося? Ну, точно немає жодної неушкодженої будівлі, щоб ви розуміли, жодної. Причому противник свідомо цілить на 9-поверхівки, на 5-поверхівки, на будинки, де живуть звичайні люди, де немає і не може бути українських військових, де немає жодних військових об'єктів. Просто відбувається хаотичний обстріл війська. Це звична його тактика. Угу. Противник нічого не захоплює, нічого не звільняє, він все знищує.